Дніпропетровський монтажний технікум шукає спонсорів для реконструкції та добудови свого навчального корпусу. Студенти розробили проект оновлення будівлі, який створить економічно вигідні та практично зручні умови для підготовки кадрів. Після реконструкції технікум стане першим закладом у Дніпрі, який працюватиме на відновлювальних джерелах енергії. Здесь солнечные батареи для получения электроэнергии. Мы предусмотрели тепловой насос воздух-воздух с тем, чтобы не подключать общую систему отопления. То есть зимой это отопление, летом это кондиционирование. Кроме того, система остекления этих этажей 9-10 будет устроена таким образом, что позволит минимально использовать искусственное освещение за счет системы зеркал и стекол со специальным нанопокрытием. Іншою та, мабуть, найбільш важливою розробкою студентів монтажного технікуму став термобокс – звичайний контейнер, який покрили новим тонким шаром ізоляційного матеріалу. Таким чином, захисне термопокриття у 1,5 мм забезпечує від 4 до 8 годин незмінюваної температури всередині боксу. Цей контейнер призначений для транспортування термобільних вакцин. Ну, это могут быть прививки в районах, удаленных от поликлиник, в районах, удаленных вот от областного центра, от города, когда нужно в течение определенного времени сохранить постоянную температуру для того, чтобы обеспечить пригодность вакцины. То есть мы гарантируем, что 8 часов температура в контейнере изменяться не будет. Тепер талановиті раціоналізатори чекають резонансу. Чи зацікавляться медики недорогим варіантом термобоксу, а спонсори – унікальним проєктом реконструкції? Анастасія Фесюра, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.